А тепер спочатку. F2 в четвертому зрівнює. Або заможно. А. Фактор кільцю, так? Фактор кільцю. От так. Щоб ви на іспиті вірно писали, розуміли, що це. Добре. Це незвідний многочлен, так? Позначимо його корінь через альфа. Якщо один корінь альфа, то інші корені, які будуть. Всі справжні смисли. Випишіть їх. І... А тепер перевірити їх, чи вони є з лінійно залежними, чи не залежними. Так. Значить, ви випишіть їх у полінаміальному базисі. Ну, альфа і альфа квадрати також у полінаміальному базисі. Ну, так. Да. А альфа в четвертому, альфа в восьмому треба виписати. Значить, з чого складається полінаміальний базис? Напишіть полінаміаль ПВ. От, правіше. Ну, добре. Це у нас буде не про той полінам, про це ми взагалі нічого не буде. От, полінаміальний базис. Ну, нижче. Ні. Нижче, щоб полінаміальний базис складається з таких елементів. Значить, ПВ дорівнює, значить, альфа. Ні, це ж не полінаміальне, це ви випишете нормально. Нормально. А полінаміальне? Альфа. Ну, починається полінаміальне з чого? З альфа куб. Одиничка. Одиниця. Ну, можна зліва направо, справа направо. Альфа. Альфа плюс один. Ні. Альфа квадрат. Там всі степені підряд. То n мінус перший. Тобто альфа третій? Третій. Ну все, а скільки в нас? У нас четвертий? А, 400. Степені розширення, так. От. Значить, нам треба всі ці спряжені елементи виразити у полінаміальному базисі. Альфа, альфа квадрат – це вже елементи полінаміального базису. Значить, альфа в четвертому і альфа в восьмому. Ну, альфа в четвертому ми з цього можемо? Так, звісно. Так. А альфа в восьмому просто це піднести до квадрату? Так, альфа в восьмому. Так. А тепер, значить, у нас полінаміальний базис складається з однички, альфа плюс один. Не однички, нормальний базис. Випишіть так, нормальний базис. А нормальний базис? Альфа, так. Альфа, так. І альфа в четвертому. Ні, в базисі полінаміальному, як запишіть. А. Ну, тобто ми вже бачимо, що вони лінійно звертаються, так? Так. Ну, пишіть це. От так. Ну, і ми бачимо, що сума перших двох дорівнює сумі останніх двох. Так. Значить, вони лінійно залежні. Таким чином... Нормального базису немає. Немає. Цей полінов, його корені не утворюють нормальний базис. Все. Значить, тут нічого ми виписати в нормальному масисі не можемо. А є ще третій. Вибачте, так. Можете щось повторити, чому ні? Чому вони лінійно залежні? Ну, тому що ми з полінаміального базису можемо виразити оці елементи через комбінацію інших. А, стопа, ні, у нас лінійно. Вони у нас зараз є лінійно залежні. Сума оцих двох дорівнює сума оцих. Так. Щоб брати останній полінов.
Так. Значить, цей поліном для нас не цікавий, бо ми розглядаємо нормальні базиси, а його корені не утворюють нормального базису. І залишився у нас ще отакий незвільний поліном. От. Я вас прошу доповніть табличку зверху без нуля. Нуль нам не потрібний, починаючи з одинички. Доповнить. Ну, це таблиця. Там не повністю. Елементів F2 в 4, так? Але там немає перших чотирьох елементів від нуля. Тобто це F2 квадрат? Ні. А, зверху. Так, ну не пишіть, він нам не потрібний. З одинички починаючи трошки відступіть. Так. Нуль-один, попередній там 0-1 має бути. У нас його їх три. Спустіть їх вниз на один робочий. Запис елементів поля R2-4 у полінаміальному базисі утворено цим поліномом, так? Значить, нехай бета – корінь цього поліному. Має бути. Цей поліном звідний, який ви написали, у нього одиничка колі. Там ще має бути плюс х. Виписувати в полінаміальному базисі ми знаємо. Якщо хочете, випишіть, але тут смислу вже немає. Правда? Оцим от векторам співставити вирази через які степені бета? Полінаміальний базис. Що перша? Одиничка, квадрат, бета. Ну, до n-1. Ну, тобто, назвіть елементи полінаміального. Бета, бета-квадрат, бета-куб. Так. І одиничка. Ну, бета-нулі. Так. От. Значить, нехай оце в полінаміальному базисі записано, так? А тепер перевіримо, чи утворюють його корені нормальний базис. Виразимо звідси, ну, нормальну базис на фіда. Виразимо звідси бета в четверту. Ну, звідси ми вже бачимо, що бета в четверті у нас виражається через бета квадрат і бета. Но ще є бета-куб. Так. Значить, давайте запишемо. Так. Так. Бета-шості потрібно мати. Бета-шості треба знайти. Значить, бета-шості, це бета-четвертого умножити. Ну, треба порахувати бета-п'ятому. Так.
запиши, а тепер що це таке. Бета-куб у нас пропаде, бета-квадрат пропаде. Це просто не бета? Та ні, бета в п'ятому має бути одиничкою. Який порядок цього полінома? Хто знає? Такого і було. Послідньо? Бо х четвертому плюс х ку, плюс х квадрат, плюс х плюс 1. І взагалі, що таке порядок полінома? 5. Ну, порядок цього полінома 5. Так, порядок його 5. Це найменше n, таке, що х степені n мінус 1, ділиться націло на цей поліном. От. Якщо ми візьмемо його корінь, то в п'ятому степені він має дорівнювати одиничці. Так? А отут у нас... Отут у нас одинички не вистачає. Бета в четвертому плюс бета в кубку. Скажи, там плюс одиничка. Одиничка, де ніби пропустили. Отак. Так? Значить... Ну так, бета в п'ятому. Це буде бета... Четвертий плюс бета куб плюс бета квадрат. Сходу бета куб з тим буде 0. Бета куб. Четвертому помножене на бета, так? От праву частину множте на бета. Буде бета в четвертому плюс бета в куб плюс бета в квадрат плюс бета, так? От. 2 бета куб. Це теж є. Це назва. 2 бета квадрат плюс 2 бета плюс 1. Оце. Це все 0? Де одиничка? Буде одиничка. Ми могли просто зверху одиничку дивитися. Ну, типа, он бета четвертому плюс бета куб плюс бета квадрат плюс бета плюс один дорівнює. Так, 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 так. Вражаємо одиничку і все. От зверху видно, так? Значить, дивіться. Порядок кореня цього полінома 5. Він не є примітивним. І ми не можемо всі елементи виписати через степені цього кореня. Але ж має бути у полі примітивний елемент, правда? Да. І не один, ми знаємо, скільки примітивних. Це функція Ойлера. Від? В даному випадку? 16. Від, да, від n мінус 1. Два степені n. Два степені. Тобто 15. Це 8. 8. Там половина елементів примітивні, так? Значить, ну, де ж нам знайти примітивні? Просто, щоб зрозуміти, що може бути примітивним. Бета не примітивний. Спряжені з ним також не примітивні. Вони мають ті самі, всі спряжені мають однаковий порядок. Так? Значить, що у нас ще? Візьмемо, наприклад, бета плюс 1. Чи буде він примітивним? Знаєте, як можна перевірити? От у нас був поліном х четвертому плюс х куб плюс 1. Він, в нього корені примітивні. Так? От. А давайте перевіримо, чи буде бета плюс 1 коренем того поліному. Якщо він буде коренем, то бета плюс 1 буде примітивним. Всі зрозуміли? Так. Давайте підставимо бета плюс 1 у той поліном. Так, що можна ставити? Та все, крім двох перших рядків. Перше рядок. Так. А, ми не перевірили на... Бета 8. На... Чи виражаємо? Ну, треба матрицю скласти. Поперечуєте.
Так, це ми самостійно зробите. І цей полінам є примітивний. Ні, ми це не про це зараз кажемо. Плюс ікску. Цей також примітивний. А ми оце ми точно знаємо, ми виражали в системі. І ми маємо сказати, що альфа плюс один є його корінь. Ні, його корінь альфа, а бета плюс один нашого вже іншого поліному корінь. Покажіть, що він є коренем по тому поліному. Що бета плюс один є, не вибирайте. Що бета плюс один є коренем цього поліному. Підставимо бета плюс один у цей поліном. Степеня просто підносити. Це степень двійки, так? А тут треба до кубу підносити за звичайною формулою для куба. Всі розуміють, чому? Тому що це не П в степені. А трійка це що у полі? В полі F2, одиничка. А з коефіцієнти Z2? Бета в четвертому ми десь писали. Це бета куб плюс бета квадрат плюс бета квадрат. Відразу можна скоротити. Це бета в четвертому, бета куб плюс бета квадрат плюс бета плюс один. Це бета квадрат буде, бета буде і одна одиничка буде. І бета в четвертому, так? Ну, навіть бета в четвертому немає. І залишиться один. Дві одинички, це буде ноль. Отже, бета плюс один примітивний. Так. І ми через степені бета плюс один можемо знайти інші примітиви. Але ми не будемо цього робити. А ми зараз перевіримо все ж таки, що нормальний базис утворюється коренями цього полінома, тобто що вони поліном є... цього полінома? Ні, ну нашого четвертому плюс х. Значить, перевіримо і тоді вирізуємо всі ці елементи в нормальному базисі. Це стараємося. Це ветеранка, так. Отже, ще раз. У нас нормальний базис складається з елементів. Бета. Бета. Да. Бета квадрат. Бета квадрат. Бета четвертий і бета восьмий. Так, бета в четвертому, бета в восьмому. Нам залишилось бета в четвертому, бета в восьмому. Бета і бета квадрат ми знаємо, бета в четвертому теж знаємо. Так. Ну, залишилось бета в восьмому. Ну, а бета в восьмому, дивіться, бета в п'ятому це одиниця. Значить, бета в восьмому це бета в кубі. Бета в кубі, а це елемент полінаміального базису. Да? Так, значить, вони незалежні всі. Стійте, випишіть їх. Як вектори у поліноміальному базисі. Бета. Як буде? Бета у нас буде 0, оце бета. Оце бета. Випишіть. І матричку таку. Ні, просто. А, матрицю, так? Да, матрицю із цих елементів, виражених у нормальному у поліноміальному базисі. Бета квадрат. Так, бета квадрат це у нас. Та відразу. Коефіцієнт. Ну так, так. Бета в четвертому це що? Це всі одинички. Так, це всі одинички. І бета в восьмому це бета. А тепер треба звести цю матрицю до такого виду, щоб можна було ранг порахувати, так? От. Ну, наприклад, всі перші, другі, останні додати до четвертого, до третього рядка, що буде? Останній. Перший, другий і останній додати до третього.
Ну, такі можна робити перетворення з матрицями, коли ранг шукаємо. Ну, от і зробимо, що за матриця буде. Не дорівнює, але це той самий, ну, якось еквівалент, напиши, має той самий ранг, так? Так. Так що вийде. Ну, ви просите. Тут 0, 0, 0, 1. Так. Ну, ви просите. А всі останні залишаться? Ну, так. Переставити рядки буде така діагональна матриця. Ясно, що це лінійно-незалежні вектори, правда? Так. Це ранг 4. Значить, це нормальний базис. Добре. От тепер виразимо всі елементи у цьому нормальному базисі. Мабуть, хай хтось інший піде. Так, нагадайте ваше прізвище. Стасюкевич. Як? Стасюкевич. А, Стасюкевич, так. Стасюкевич.